Доброго дня, я Орловський Олексій, автор проєкту «Ти бос грошей». Зараз ми з вами розглянемо тему, яка називається «Розрахунок ефективності фінансування». Раніше ми говорили, що фінансування бізнесу може відбуватись загалом за рахунок двох різних джерел, а саме це зовнішні фінансові інститути або від власнику бізнесу. При залученні фінансування, наприклад, від банку, фінансовий директор має перш за все розрахувати реальну вартість кредиту. Звертаю вашу увагу, що розрахунок вартості кредитування має певні підводні каміння, про які необхідно знати і пам'ятати. На слайді показано реальний приклад формування відсоткової ставки по кредиту. Ви бачите, що в цьому прикладі є багато складових, які мають вплив на розмір відсоткової процентної ставки. Тому на які підводні каміння необхідно звернути увагу? По-перше, необхідно розуміти відмінність між номінальною і ефективною, я би сказав, фактичною процентною ставкою і знати, як її розрахувати. По-друге, необхідно мати уявлення про те, як банком формується ставка по кредиту. По-третє, звертати увагу на додаткові банківські комісії. Далі, треба розуміти зв'язок вартості кредиту з кредитним ризиком або з кредитним рейтингом позичальника і якістю заставу, яка надається як забезпечення для залучення кредиту. Треба також пам'ятати, що для різних клієнтів-позичальників банк може запропонувати різні процентні ставки, і це є абсолютно нормально. Відсоткова ставка – це є основний, але не єдиний вид витрат при користуванні кредитом. Це треба також розуміти і пам'ятати. Фінансовий директор має запобігати маніпулюванню банками із процентними ставками через використання різних додаткових комісій. Це є пряма функція фінансового директора. Розгорнутий опис методології ціноутворення процентної ставки для кредитування, умовний приклад розрахунку вартості кредитування, дивіться в матеріалах, які додаються до цього відео. Якщо говорити про фінансування зі сторони власника, то тут завданням фінансового директора є вибір оптимальної форми фінансування з урахуванням податкових наслідків. Для цього необхідно знати, які можуть бути варіанти фінансування бізнесу, а потім вже розрахувати ефективність кожного варіанту для власника бізнесу. На слайді, який ви бачите, показано результат економічного ефекту по кожному із 4 видів фінансування, які я наводжу. А сам умовний приклад із детальними розрахунками, він вже розглядається в матеріалах, які додаються до цього відео. Дякую вам за увагу. Дивіться далі наступний блок, який називається інвестиційна діяльність. Фінансову діяльність ми з вами пройшли.